Різдвяний піст розпочався у православних вірян. Його ще називають Пилипів піст, адже День пам'яті святого апостола відзначають напередодні, 27 листопада. Триватиме піст по 6 січня. У цей період прийнято обмежувати свій раціон, не бажано вживати продукти тваринного походження. Основною їжею є овочі та каші. В деякі дні можна додавати рибу, а інколи дозволити собі трішки вина. Піст, в першу чергу, це акцент робиться на духовній переміні людини, не на їжі, це другорядне. А найважливіше, щоб людина за цей час змінилася, щоб, бачучи свої недоліки, які є в неї, вона їх викорінювала. Оскільки Спаситель сам постив 40 днів перед тим, як явитись на проповідь, постили і пророки, пророк Мойсей, пророк Ілля, і число 40 знакове у Священному Писанні, тому і християни повинні по можливості, як дозволяє стан фізичного здоров'я, також дотримуватися цього посту.